Привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні пропоную вам зробити піньяту в коробці з тортиком. Там будуть справжні цукерки, але буде виглядати як коробочка з тортиком. Наповнення я зробила ось таку блискучу стрічку, порізала туди трошки паперу. Зараз продіну стрічечки такі атласні, за що буде триматися піньята під час її розбивання. І почнемо її декорувати. Декоруванням будуть смужечки з паперу, вже як ви бачили на нашому каналі. Попередньо була піньята крижаля, сьогодні піньята в коробці із тортиком. Такий дизайн. Готову коробку можна купити в магазині, де продаються різні смаколики для приготування тортів. Саме там можете знайти різні коробки. Можуть бути з віконечком, можуть бути без віконечка. То вже яка вам буде більше до вподоби, таку можете і обрати собі. Я обрала з віконечком. Коробочка закрита, стрічки, всередині наповнення. Потім пізніше туди засипемо цукерочки вже перед самим святом і будемо її бити. Дуже зручно буде її носити, бо в ній є ручка. Отвір для наповнення цукерок зараз ми проріжемо. Прорізаю зверху отвір, невеличке віконечко, яке буде так само закриватися. І ніхто не здогадається, що там є віконечко. Окрім тієї людини, яка буде засипати туди цукерки. Ось і все. Віконечко готове. Починаємо декорувати. Ця піньята буде для дівчинки, тому обраю я колір такий рожевий. Нарізаю на такі смужки. І кожну смужку ще треба нарізати на такі рисочки. Не дорізаємо смужку до кінця. Все буде відбуватись обклеювання так само, як і піньята, яка вже є на каналі, якщо ви бачили. Нічого нового, починати будемо, як завжди, знизу. Але в цій піньяті є дно квадратне таке, і тому ми, мабуть, з нього і почнемо нашу роботу. Дно заклеїмо іншим кольором, темно-рожевим. А чим вище до ручки, буде світло-рожевий. Клеїти я буду клеєм ПВА, він добре клеїть папір, швидко сохне. Розвертаємо коробку дном догори, відкриваємо клей і змащуємо дно коробки клеєм. Розрізала я довгу смужку і буду склеювати ось такими складочками, трошечки збираючи цей папір на дні коробки. Це доволі швидко відбувається, тому не хвилюйтесь, що ви витратите багато часу на обклеювання такої великої форми. А це дуже швидко. Трошечки з напуском. Існує багато способів оформлення піньяти, декорування коробки піньяти. Сьогодні такий спосіб. Такого способом я вам ще не показувала, як створювати піньяту. І такої форми теж. Так, донышко заклеєно. Переходимо до обклеювання бокових сторін. Тут я помилилася, зробила отвори, але вони паралельно віконечку прозорому, тому я не могла тут залишити стрічку, бо я її ось так залишу, заклею, не буде нічого видно. Дивіться, як зручно розгортати цей папір. Нарізали, а потім трошки його так подьоргали, він розкривається сам. Рівненько наносимо клей, починаючи з самої нижньої лінії. Заклеюємо. Там, де сторона з віконечком, будемо її обережно обклеювати, щоб вже залишити віконечко. Взагалі, я вважаю, чим яскравіша піньята, тим святковіше вона виглядає. Тому ризикуйте, оформлюйте піньяту яскравими кольорами і буде все добре і цікаво. Як відомо, і дорослим, і дітям подобається розбивати такий святковий атрибут на святі. Тому раджу робити в подарунок своїм знайомим, друзям і близьким. Я вже дійшла майже до самої гори коробки.
Розвернула. Тепер мені треба підклеїти оці всі сторони, які виходять, ці смужечки. І продовжую клеїти, починаючи знизу, але підклею ось ці хвостики. Взагалі-то піньята живе не дуже довго. Це така святковий атрибут, який має обов'язково бути, але живе недовго. Тому старайтесь, робіть красиво, але знайте, радості принесе багато, користі багато, а часу проживе піньята небагато. Але ж так цікаво, коли звідти висипаються смачнющі цукерки. Всі їх збирають, потім смакують, потім обмінюються цукерками і подарунками, які там були вкладені. Розбивання піньяти на святі – це моя найулюбленіша частина. А як у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам на вечірках саме розбивання піньяти. Розвертаємо ще на одну сторону, підклеюємо ці хвостики, починаючи знизу. Залишилась верхушка і віконечко. Навколо віконечка зараз ми приклеїмо ці шматочки. Переходимо до виконання роботи біля віконечка. Обережно, тут вже не поспішаючи. Рівняйте по краях. Щоб віконечко не було повністю відкрите, а була така завіса тайни. Що ж там сховали в цю коробку? Всі сторони обклеєні, окрім верхушки. Змащуємо клеєм край. Зайве підрізаємо і підклеюємо. Так само з іншої сторони. І залишилась лише верхня частинка. Спочатку заклею цю хвіртку. Це віконечко заклеєно, тепер клеїмо всю площину. Клеїмо її вже не нарізаючи рисочками, а робимо, як робили дно. Лише смужка і будемо її призборювати на клею. Для цього розподіляємо клей по всій площині верхньої кришки. Призборюємо як стрічечку. Зайве відрізаємо. Цей отвір. Вирізаємо і підклеюємо края серединку. Якщо вам десь щось не сподобалось, порвалося, можливо, ви можете заклеїти зверху ще шматочком. Коли все добре висохне, буде виглядати дуже гарно і охайно. Готово! Ось така піньята. Правда ж краса? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Освітній простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!